тобі направо зараз драбина, бо... 29 серпня о 1:46 ночі до служби порятунку Рівненщини за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу на 8-му поверсі 9-поверхового житлового будинку за адресою місто Рівне, вулиця Євгена Коновальця, 11. За вказаною адресою негайно виїхали три чергових відділення першої державної пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційного центру ДСНС області. По прибуттю на місце пожежі вогнеборці побачили, що з вікна квартири 8-го поверху люди просять про допомогу. В цій квартирі горіли вхідні двері, і мешканці виявилися заблокованими у вогняній пастці. Крім того, поверхи з 6 по 9 були повністю задимлені. Мешканці, котрі там проживають, опинилися у димовій пастці. Три ланки рятувальників в апаратах захисту органів дихання увійшли в задимлене середовище. Одна група бійців Держслужби з надзвичайних ситуацій подала на гасіння пожежі в один водяний ствол. Інші дві розпочали евакуацію мешканців верхніх поверхів, а також видалення диму. Загалом із небезпечного середовища вогнеборцями було врятовано 7 людей, з яких 3 дітей, а також евакуйовано 35 мешканців. Ніхто з громадян не постраждав.